Вся тафля вилетіла, вся туди впала. Вікно там в підвалі я поставила, бо там ще є осколки, я їх забрала. Жителька Старокостянтинова Марія розповідає про пошкодження житла після ракетної російської атаки 5 серпня. Зіпсоване балконне вікно жінка закрила плівкою. Сама ж під час повітряної тривоги, каже, була в підвалі. Підвал просто здригався. Ми всі молилися, Богу просто хотіли вижити. Збитки, завдані росіянами квартирі Марії, підраховує спеціальна комісія. Оце вікно вилетіло, я його поставила. Це повністю, вона бачила. Після огляду працівник комісії знімає мірки з вікна, аби встановити скло, якого бракує. Ой, на 45. Комісія з обстеження помешкань жителів Старокостянтинівської громади виїжджає на місце і складає акт. Після чого, говорить начальник відділу з питань надзвичайних ситуацій і цивільного захисту населення Ігор Михалечко, комунальники усувають пошкодження. У нас складені ті бригади, вони їздять і надають допомогу у склінні, а також, якщо там десь шифер, ми з матеріального резерву видаємо шифер, і людям покривають дахи і склят вікна. За день комісія зафіксувала руйнування різної складності в понад півсотні помешкань жителів Старокостянтинова, говорить Ігор Михалечко. Сьогодні маємо закінчити по місту і виїжджати, бо в нас ще є прилежні села, які входять в нашу міську територіальну громаду. Це і Ланок, і Сахнівці. Звідти отримали скарги, що зруйновані деякі оселі. У жительки Старокостянтинова Надії вибуховою хвилею 6 серпня вибило в будинку частину вікон і з'явилася тріщина в стіні. Ми сиділи всі в підвалі. Тут взрив такий, прямо, я не знаю, чую, щось летить. Я думала, що вже з другого поверха всі стекла попадали. Це ночею було. Дуже страшно. Кількість руйнувань у громаді, за словами міського голови Старокостянтинова Миколи Мельничука, ще підраховують. Усуватимуть їх за кошти бюджету громади. Резервний фонд, він в нас визначений досить у великих об'ємах. І ніхто не може передбачити, яка сума можна передбачити, і скільки прильотів таких може бути. Тому розпорядження міського голови в міжсесійний період виділяються відповідні кошти на придбання скла, шиферу і виконання робіт, які необхідно виконати. Усунути наслідки російської атаки, говорить Микола Мельничук, планують за кілька днів. За словами першого заступника начальника обласної військової адміністрації Сергія Тюріна, до подолання наслідків обстрілів залучатимуть і міжнародні організації. Ярослав Антошевський, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина.